саме головне, що треба ж медпункт якийсь, щоб робив. Ну, всі люди старі в основному. Ну, прийшло, чи прокапали, чи вкололо. А так лежиш туди і мучишся. Зараз первинна медицина, вона передається на фінансування місцевої ОТГ. І наша задача зробити, щоб в місцевій ОТГ були передбачені кошти на фельдшера в кожному селі. А сьогодні вони розказують, що фельдшера немає, і сімейний лікар по телефону дає консультацію, як треба лікувати дитину. Що він по телефону може сказати, не подивившись, не послухавши ту дитину? Тому моя задача – це вернути фельдшера в село. Чого забирають і фельдшера, і вчителя, і почтальона? Щоб землю задарма забрати. Щоб люди виїхали із села, щоб нічого тут було робити, і тоді землю заберуть.